Олександр Москалюк до нас долучається, доцент кафедри конституційного права юрфаку КНУ імені Шевченка. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго вечора. Внаслідок низки статей, які були у західних ЗМІ і стосувалися України, це і Time, і Закон обміст, зараз і Washington Post, і Нью-Йорк Таймс, там продовжується дискусія в плані перегляду стратегії підтримки України. Невже Захід здається, і невже Захід не хоче все ж таки, щоб Україна перемогла? Ви знаєте, в мене швидше така думка. Захід в жодному разі не допустить, щоб Україна програла. В жодному разі. Але чи Захід зробить все можливе для того, щоб Україна виграла, це вже трошки інше питання, складніше питання. Це, знаєте, це як склянка наполовину повна, наполовину порожня. Хто як подивиться? Тобто те, да. що для Заходу може бути Україна не програла, для нас може бути саме програшем. 100%. 100%, да. А чому тоді, чому така дивна позиція? Ну, розумієте, все рівно так чи інакше ми мусимо про це говорити, що існує ефект звикання. Це перший момент. А другий момент – це те, що все-таки Західний світ, він же ж по-іншому функціонує, ніж там Ерефія там, да, чи інші країни такого плану. Вони все рівно пов'язані з суспільною думкою. І очевидно, що умовно там, да, якийсь там іспанський фермер, французький фермер, він може абсолютно думати іншими категоріями. Це з однієї сторони. З іншої сторони, в світі існує загальноприйняте розуміння, мається на увазі в цивілізованому світі, що чекайте, ми щось останнім часом і так забагато програємо. І я думаю, що от ці те, що з'являється у в оці от публікації, це відображення і однієї позиції, і іншої позиції. Наша якби стратегія, наша мета, вона повинна бути пов'язана з тим, що все-таки, як би там не було, да, ми повинні нав'язувати свій порядок денний. І в цій частині, я думаю, що ми дуже близько перебуваємо до того, що зараз існує в Ізраїлі, хоч це й банально дуже про це говорити, да? Але разом з тим ми мусимо теж про це говорити. І в тому розрізі, що в даному випадку ви можете знаходитися далеко, але ви повинні пам'ятати, що насправді світ дуже маленький в нинішніх умовах, він дуже стиснутий. Зараз вас це не стосується, але це може вас торкнутися. І я думаю, що загалом, в принципі, ми, скоріше за все, теж мусимо десь для себе зрозуміти, що так, як ми б хотіли, нас ніхто не буде підтримувати. Все рівно будуть певні моменти, нюанси, певні застереження. Але це не означає, що нам не треба, в принципі, над цим працювати. Це не означає, що ми не повинні вимагати підтримки. І ну, мені здається, що це робота абсолютно кожної людини в Україні в сьогоднішніх умовах. Все-таки робити все можливе для того, щоб була в першу чергу суспільна підтримка нас. Тому що суспільна підтримка, вона буде впливати і на публікації, вона буде впливати і на політиків. Тобто це означає, що нам як суспільству треба ще докластися до того, аби переконати суспільство інших країн, власне, підтримувати Україну в тих абсолютно законних вимогах, які є зафіксовані в президентському мирному плані, про те, що ми повинні вийти на кордони 91-го року. Крапка. Територіальна цілісність України. Крапка. Покарання вбивць, злочинців і репарації, і все та далі. Ну, в принципі, суспільство теж доволі обмежене в своїх можливостях. Можливо, тут все ж таки потрібна буде, не знаю, якийсь перегляд стратегії державної, якщо ми бачимо, що на цьому етапі в нас з'являються труднощі в якихось комунікаціях, є слова, є наміри, є заяви, є конкретні вчинки. І ми бачимо, що якщо ми не досягаємо цього свого результату, то нам потрібно якось цей результат проштовхувати. Тобто це означає, що треба активізувати не тільки суспільство, а ще й владу, і дипломатію. Ну, безумовно, але розумієте, насправді, мені здається, що ми, з однієї сторони, десь недооцінюємо нашу діаспору. Ну, вона все-таки велика і стала ще більшою, так? Це з однієї сторони.
З іншої сторони, да, дійсно, наші дипломати повинні над цим працювати, повинні створювати, знаєте, якісь такі яскраві меседжі, які були б дуже зрозумілими і показували б ситуацію в кольорах чорне і біле. Тобто ми повинні не допускати півтонів, тому що будь-які півтони, вони дають змогу, ну, серед іншого, по-іншому сприймати те, що відбувається в Україні. Ну, теза не все так однозначно починає, що називається, реалізовуватися. От, за да, таких обставин, да. Якщо є півтони. Не все так однозначно, да. Кажуть московити. Ще одне цікаве питання, яке знову-таки на повісті денні з'явилося, пов'язане із темою президентських виборів наступного року і заяви міністра Кулеби на загал за кордоном про це і, власне, певні підтвердження з боку політиків вже в Україні про те, що такі процеси запущені. Але як тоді бути і суспільною легітимізацією цього процесу, якщо зважити, що 80%, там близько 80% українців проти будь-яких виборів під час війни? Отже, якщо взагалі про сам факт виборів говорити, як тоді суспільно це легітимізувати? Ви знаєте, це дуже хороше питання. Справа в тому, що для нас це все відбувається вперше. Скажімо, да, є досвід Ізраїлю, там воно інакше все сприймається. І мені здається, що, якщо так говорити концептуально, найбільш був би правильний варіант, коли ми говоримо про те, що поки що говорити про вибори зарано, але якщо ситуація, а ми все-таки повинні десь мати на увазі, що це може продовжитися, да, через там, рік-два, все-таки мають відбуватися вибори. Інше питання, все-таки, якщо ми кажемо про вибори, вибори – це про що? Це в тому числі про свободу слова, це в тому числі про допуск різних політичних сил до процесу виборів, і це в тому числі про гіпотетичну можливість влади усвідомлювати, що влада може програти. Це ключовий момент. Тому що, знаєте, завжди можна апелювати до того, що, перше, ми не можемо проводити вибори в умовах воєнного стану. Перший аргумент. Другий аргумент, який теж може використовуватися, про те, що дійсно такі вибори вони будуть недостатньо легітимізовані. Але, знаєте, це може бути ситуація, коли немає якогось там хорошого варіанту вибору. Буде вибір між поганим і дуже поганим. І отут питання, що ми будемо говорити про погане, характеризувати як погане, да, і що ми будемо характеризувати як дуже погане. Да, є над чим подумати. Що ж, пане Олександре, дякую за участь в програмі, за коментарі і за ваші відповіді. Олександр Москалюк був з нами, доцент кафедри конституційного права юрфаку і кандидат юридичних наук. Пане Олександре, спасибі вам за участь в програмі. Що ж, наша тер добігає кінця. Насамкінець ще раз хочу закликати всіх телеглядачів, хто дивиться наші ютуб-стріми. Будь ласка, обов'язково підписуйтеся на ютуб 5-го каналу. Нагадаю, що ми виросли неймовірно в цифрах. Зараз, на сьогоднішній день, нас уже понад 2 мільйони 290 тисяч на каналі ютуб. Хоча на початку повномасштабного вторгнення було трошки більше 800 тисяч. От за цей період стільки людей почало довіряти, так би мовити, інформаційну повістку денну 5-му каналу. І ми сподіваємося, не розчаровуємо вас. Ми говоримо відкрито, чесно, без купюр про все, що є в Україні, про те, все, що відбувається навколо України, аби ми, знаючи набагато більше, могли мати можливість приймати все ж таки правильні рішення для того, аби Україна ставала сильнішою не тільки тут всередині, а ще і зовні. Знову ж таки, дякую всім глядачам за етер. Далі інформаційний вечір на 5-му триває, і його продовжить уже Лариса Губіна.